Мої вітання усім, хто зараз з нами. Як освітня реформа позначається на якості підготовки фахівців, говоритимемо сьогодні. Гості студії – ректор Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, професор Богдан Буяк. Вітаю. Та декан факультету іноземних студентів Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського, професор Петро Сельський. Вітаю. Добрий вечір. Давайте насамперед почуємо репліку міністра освіти і науки України, а потім повернемося. Українські університети мають стати місцем створення нових ідей та смислів, продукування нових інтелектуальних продуктів. Ми маємо підтримувати кращих, тих, хто створює нову якість освіти та дуже жорстко дотримується принципів академічної доброчесності. Ви знаєте, мені немає жодної амбіції зробити все самотужки. Я вірю в те, що будь-які зміни, будь-які реформи можна робити лише разом, лише командою. Гарантую, що я працюватиму командно разом з вами, з агентами змін. Я буду дослухатися та чути вас, а також пояснювати кожне своє рішення. Час навколо пришвидшується. Наша країна, суспільство та світ навколо дуже стрімко змінюються. І в усьому цьому кожен з нас має бути не просто учасником, а активним співтворцем перетворень. А тому давайте не втрачати цей дорогоцінний час, працювати разом на втілення та прискорення нової української школи, побудови нової якості дошкільної, професійної та вищої освіти України та розвитку української науки. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії бачите на своїх екранах, тож є можливість зателефонувати і поставити запитання. Отже, Ганна Новосад наголосила на важливості академічної доброчесності, також впровадження нових ідей в університетах. Насамперед, хочу запитати вас, Богдане Богдановичу, як розвивається педагогічний університет у цих напрямках? Наш університет, як і доводять і сучасні рейтинги, і як і доводить приймальна кампанія, яку ми реалізували, досить є послідовним на цьому шляху. Завдяки довірі недавніх абітурієнтів, теперішніх наших студентів, ми стабільно тримаємо курс на покращення якості освіти, як в плані набору, так і в плані провадження освітньої діяльності у себе в університеті. Ми гордимося тим, що з кожного року все більше і більше молодих людей довіряють нам свою долю. Саме питання академічної доброчесності, як реалізовується? Питання академічної доброчесності – це дуже філософське питання, і воно якоюсь мірою зачіпає і професійно мої наукові пошуки, оскільки в 2015 році я якраз мав честь бути в складі 8 чоловік представників університетів України, які пройшли стажування в Сполучених Штатах Америки. Впродовж місяця ми мали можливість познайомитися з досвідом, як американські університети дотримуються академічної доброчесності в себе, і потім десь запровадити кращі зразки цього досвіду. І з того часу, і, можливо, ще до того часу, ми теж почали впроваджувати цю політику академічної доброчесності у себе в університеті. У нас наш університет – один з перших університетів в Україні, який прийняв кодекс честі. У нас працює на сьогоднішній день ціла робоча група, яка є учасником проекту. 15 університетів в Україні на сьогоднішній день беруть участь в проєкті американських рад щодо дотримання академічної доброчесності. І сьогодні навіть ми мали дуже поважний семінар на базі університету про академдоброчесність. Як на мене, то питання академічної доброчесності в Україні трошки заговорили, починаючи з піку, з науки, з вищої школи. Як на мене, цю політику академічної доброчесності треба розпочинати ще з родинного виховання і з дошкільного виховання. Це підростаюче покоління, треба формувати культуру доброчесності,
культ правдивості, культ чесності, з молоком матері він має виховуватись. І в системі вищої освіти, так, ми робимо певні заходи, ми упереджуємо зловживання в академічній сфері, але цей процес, він, мабуть, перманентним є, оскільки навіть ті самі американці зізнавалися відверто, що до сьогоднішнього дня вони не побороли якісь прояви недоброчесності. І цей процес є перманентним, тому і ми не зупиняємося на цьому шляху. І дуже відрадно, що окрім того, що цю проблематику розуміє викладацький склад, і дуже відрадно, що цю проблематику розуміє студентство наше, яке активно включається в пошук певних форматів дотримання академічної доброчесності. Петро Романович, як щодо медичного вишу, чи є доброчесними, на вашу думку, викладачі та студенти? Дякую, Людмило. Я, найперше, хочу підтримати Богдана Богдановича, тому що, направду, власне, доброчесність тісно пов'язана з рейтингом, про що починали говорити. Нам приємно, що наші тернопільські виші займають добрі позиції, лідируючі позиції, без перебільшення, коли ми говоримо про національні рейтинги. Та сама ситуація з ажіотажем, інакше не скажеш, при вступі. І інші показники, які свідчать про непопулярність університету. Якщо він популярний, він престижний, і до нього хочуть вступати студенти, як вітчизняні, так і іноземні, ну, в нас іноземні, можливо, з нашим медичним освітом, це все свідчить про те, що ми доброчесні, як на мене. Ну, принаймні, ми в тому рухаємося, і ми займаємо там тут якісь позиції. Якщо говорити безпосередньо про доброчесність, це рух, який почався взагалі, ініціаторами його були американські університети, звідти, цієї країни, але зараз він поширився по всьому світу, без перебільшення. І цей рух, звісно, є в нашому Тернопільському університеті. До речі, він, наш університет є в числі тих університетів України, які, власне, є університети-маркерними, які, власне, учасниками самого руху доброчесності в Україні. І, звісно, що цей рух поширюється в нашому виші і серед викладачів, і серед студентів. Це якщо загалом взяти. Тепер, якщо конкретику. Рух доброчесності проявляється в дуже конкретних речах. Це боротьба з різними зловживаннями і корупцією. Це боротьба з списуванням банальним. Це боротьба з плагіатом. Так. І таке інше. Боротьба з дотриманням моральних принципів стандартів університеті. Тому за кожним з цих напрямків ми розвиваємося. Я думаю, що якщо так взяти такі ключові досягнення, так би мовити, якщо так можна собі дозволити трошечки в тому плані сказати, то все-таки це наш центр незалежного тестування університетський, який дозволяє проводити іспити незалежно від впливу людей, стороннього впливу людей, так, суб'єктивного впливу на всіх курсах, на всіх факультетах, всіма мовами. Як на мене, це добрий крок. Я свій час очолював цей центр, можу сказати, що це гарний поступ. І є інші конкретні приклади того, як доброчесність виявляється у університетах. Я думаю, що ми впродовж розмови зможемо ще з Богданом Богдановичем якісь дати більш конкретніші приклади, але якщо загалом так, то він є, він розвивається, доброчесність потрібно і далі розвивати, тому що це майбутнє наше, це однозначно. Тобто тернопільські виші, до речі, в проєкті, який на сьогоднішній день курують американські ради, беруть участь три тернопільські університети, ще економічний, педагогічний, медичний і економічний університет. Вони обрані неспроста організаторами цього проєкту, експерименту з впровадження академічної доброчесності в Україні, оскільки є позитивний досвід, оскільки є добра динаміка позитивного успіху. Наприклад, ми вперше в Україні запровадили використання 4 альтернативних антиплагіатних програм електронних. І ми маємо на сьогоднішній день дуже пільгові умови використання цих антиплагіатних програм. І в нас на сьогоднішній день всі кваліфікаційні роботи, як то бакалаврська робота, магістерська робота, не кажучи вже про кандидатські дисертації, там наукові статті, докторські дисертації, все проходить перевірку через електронні ось ці допоміжні антиплагіатні програми. Також серед завдань, яке поставило Міністерство освіти і науки України, моніторинг кар'єри випускників. Чи ведеться такий моніторинг? Насамперед запитаю вас, Богдане Богдановичу. Звичайно, що такий моніторинг ведеться, тому що ми зацікавлені насамперед в результативності роботи університету, а результативність нашу можна відслідкувати по працевлаштуванню наших випускників. І відрадним є той факт,
3 роки підряд наш університет є лідером, займає перше місце в Україні по працевлаштуванню випускників педагогічних спеціальностей. І це достеменно підтверджено, оскільки саме ці люди отримують так звані підйомні, коли йдуть працювати до школи. Це дуже просто відслідкувати документами, тому це не така пафосна заява, це дійсно так є. В групі гуманітарних, педагогічних, класичних університетів за цим показником, ці університети, які готують вчителів, ми займаємо впродовж 3 років почесне перше місце. Петро Романович, як щодо випускників медичного вишу? Дякую. Ну, дійсно, це важливо. Важливо з декількох позицій не просто слідкувати за випускниками, не просто пересвідчуватись, наскільки вони доїжджають до своїх робочих місць, там, як виконується державне замовлення і так далі, і таке інше. Але і дійсно спостерігати, аналізувати і вчитись навіть щодо їхніх успіхів. Тут я абсолютно підтримую Богдана Богдановича. До речі, в нас працює окремий сектор з працевлаштування випускників щодо працювання випускників. Сприяння працевлаштування, так? І він, власне, щодо працевлаштування займається цілою низкою питань, і не тільки там безпосереднє сприяння в кар'єрі, але, звісно, і аналізує їх досягнення і здобутки. Але ще хочу відмітити, що ми вперше, напевне, я так думаю, що вперше, принаймні, я таких даних не маю, запровадили системний підхід щодо аналізу досягнень випускників так само із числа іноземних громадян. Це було дуже цікаво, тому що нас їх багато випускається. Ми одні з лідерів взагалі за числом іноземних студентів. У нас зараз більше 2000. Остання цифра була 2027. Це ми 7 позиції займаємо серед всіх університетів України загалом, не тільки серед медичних, це рейтинг загальний. І тут взагалі це важливо. Так от у нас діє навіть окрема сторінка на сайті, є спеціальні програми, є спеціальні для цього програми забезпечення, коли наш випускник може оперативно звертатися в університет за допомогою, надавати свої дані. Є такий за фідбек принципом зворотній зв'язок. Само собою, ми ведемо облік випускників самі, як деканат вже факультету іноземних студентів, і аналізуємо їх досягнення. Ну, один тільки як приклад скажу, один із наших випускників ще таких давніх, там, років десь, певно, більше 10 точно назад, випустився, був випуск, це такий Сардар. Він громадянин Пакистану, він зараз займає дуже ключову позицію, віце-президент одної з самих крупних компаній світових з гемодіалізу. Приклад, це рахується дуже престижно взагалі в медицині. Тому таких прикладів є достатньо. Наші журналісти зв'язалися по скайп-зв'язку з професором школи менеджменту у Сполучених Штатах Америки Романом Шереметою. Давайте послухаємо, що він каже, потім повернемося. Коли я захищав свій докторський ступінь тут в Сполучених Штатах Америки, я, звичайно, розумію, мій брат захищав той час свій ступінь в Україні, і різниця була колосальна. Звичайно, тут і матеріальна підтримка є велика. Тобто, коли я проводив експеримент, у мене було дуже багато можливостей і фінансових, і доступу до відповідних ресурсів. Тому з цієї сторони, звичайно, тут легше захищатися, але з іншої сторони і вимоги тут в Сполучених Штатах були на декілька порядків вищі. Тобто, тут так не вийде просто з ні того сього зробити дисертацію. Тобі реально потрібно буде проводити дослідження, потрібно буде проводити експерименти. Причому я є економіст. Я економіст, мені потрібна серйозна економетрична база, серйозна теоретична база. Я не можу просто так написати свої роздуми там про якусь, знаєте, методологічні удосконалення того чи іншого. Такого тут немає. Тому, звичайно, на весь рівень, на рівень вище тут підготовка. І як наслідок, ви знаєте, те, що мене зараз йде мова, наприклад, там про якість, скажімо, підготовки українських спеціалістів, як науковців саме. І тут в нас саме більша проблема, тому що наші викладачі в університетах, як правило, не готові взагалі до міжнародної конкуренції на світовому рівні, на науковому світовому рівні. Там нас взагалі немає ніякого продукту, який би був конкурентно спроможний
саме на міжнародному рівні. Потрібно зараз колосально робити реформу освіти, і причому в наукову реформу, і в університетах це дуже важливо, тому що все ж таки в університетах викладачі, вони повинні бути і науковці, і викладачами, тому що вони з однієї сторони виробляють знання, а з другої сторони вони його ним діляться. І воно повинно бути між собою поєднане. Стосовно лікарів, ну, звичайно, тобто питання, чи є потенціал в Україні, однозначно. Ну, дивіться, я вам скажу такий приклад. Три роки тому назад рейтинг найкращих молодих економістів світу очолював Юрій Горніченко, випускник України, який зараз працює в Berkeley, Каліфорнія. Минулого року цей рейтинг молодих економістів світу очолював я, теж випускник українського університету, хоча я зараз знову ж працюю в США. Тобто потенціал є колосальний, я вважаю, ми не є винятки, є багато таких науковців, які могли би бути передовими в світі, але, на жаль, потенціал є, але він не реалізується в Україні. Так сталося, що коли ти стаєш ректором, то це фактично довічна вже посада. Принаймні, в багатьох вузах так є, так не повинно бути. Ця посада повинна бути менеджерська, вона повинна бути тобто виборча, повинна бути рада трастів, яка вибирає, повинна бути підзвітність. Тому повинні хоч якісь корпоративні елементи в університеті існувати. Нас світ працює на конкуренції. Принаймні, найкращі, скажімо, світові економіки, вони побудовані повністю на конкуренції. Те саме з університетами. В Сполучених Штатах наші університети, як правило, найкращі в світі, це за те, що вони між собою постійно конкурують. Конкурують за кращих ректорів, конкурують за кращих професорів, конкурують за кращих студентів. І повинні ці корпоративні елементи вводитись. Там дуже багато питань, з якими можна обговорювати. Я, до речі, планую, якщо дасть Бог життя, здоров'я, десь в листопаді бути в Україні, то хочу і зустрітися з нашим міністром і з головою комітету Верховної Ради по науці і освіті Сергієм Бабаком і з іншими колегами, щоб просто деякі ці питання озвучувати, говорити про них. Так оце питання самого управління університету. Крім цього, потрібно змінювати фінансування. Фінансування, саму структуру фінансування, не бюджетне фінансування, яке йде на університет. Університет отримує кошти, і за це, в принципі, майже ніякої звітності немає. Фінансування повинно йти за студентом. В принципі, подібна ідея, як зробила Уляна Супрун в медичній реформі, де університет конкурує за кращих студентів, за гроші йдуть за студентами, і тільки таким чином університет може наповнити свій бюджет, якщо він буде мати певну репутацію. Отже, ряд питань виокремив Роман Шеремета, що стосується загалом українських університетів. Одне з питань стосується конкурентної спроможності. Роман Шеремета має на увазі загалом і у світовому просторі. Тож хочу вас запитати, як розвиваються університети у цьому напрямку? Чи вважаєте ви їх наразі конкурентно спроможними? Взагалі мені дивно сприймається, коли от вихідці з України з-за кордону коментують ситуацію за варіантом «все пропало». На сьогоднішній день ми маємо досить конкурентно здатну систему освіти в Україні з кращими зразками. І якби тої системи не існувало би таких успішних конкурентно здатних в світовій практиці людей, які на сьогоднішній день роблять і світові відкриття, і впроваджують якісь наукові ідеї і так далі. Не можна на сьогоднішній день все зводити в одну якусь шаблонку. От в нас всі ректори довгожителі, там феодали і так далі, і тому подібне. Є кращі зразки, які треба популяризувати, і те, що я можу відповідати сьогодні за вірений мені колективом моїм університет, ми маємо на сьогоднішній день із 55 громадян Греції, котрі навчаються загалом в Україні, 45 навчаються в нашому університеті. Це переважно директори грецьких шкіл, які приїхали сюди підвищувати явно свою кваліфікацію.
і скористались моментом, вибрали той університет, який їх влаштовує. У нас сьогодні з 50 словаків, які навчаються в Україні, 35 словаків навчаються у нас. Це також показник того, що нам довірили, повірили і приїхали до нас навчатися. Те, що в нас сьогодні навчаються бразильці, те, що ми отримали на сьогоднішній день пропозицію від одного з китайських університетів про відкриття Інституту Конфуція спільно з китайським Шеньянським педагогічним університетом, це теж визнання нас як своєрідного регіонального закладу педагогічної, гуманітарної освіти. Тобто ми отримуємо ці пропозиції. Те, що в нашому університеті на сьогоднішній день успішно функціонує більше 45 програм подвійних дипломів з різними вишами Європи. Це теж показник того, що нам довіряють і перезараховують ту частину, яку вивчають студенти предметів у себе за кордоном, в цивілізованих країнах. Це теж показник. Те, що наші студенти на сьогоднішній день мають можливість завдяки положенню про дуальну систему освіти проходити практику чи в тій самій Польщі, чи дві програми, три програми у нас вже є у Німеччині, у Франції, у Туреччині, у Китаї. Це теж на сьогоднішній день варіант того, що з нами йдуть на співпрацю солідні компанії світові, і які готові прийняти наших фахівців, яких ми готуємо. Те, що ми на сьогоднішній день стараємося завдяки тим умовам, які створені на сьогоднішній день, непростим умовам фінансовим, теж створювати належну матеріально-технічну базу в університеті, створювати нові лабораторії, створювати нові навчально-методичні комплекси в університеті. Це теж показник успішного менеджменту. І ми на сьогоднішній день, от як Тернопільський національний педагогічний університет, ми не бідкаємося, що нам погано. Ми намагаємося вижити в тих умовах, які ми маємо, і завжди прагнемо бути найкращими в своїй галузі. Тому я трошки можу не погодитися із вельми поважним експертом в системі освіти, але не погоджуюся тільки тоді в тому плані, що є і кращі зразки України в українській системі вищої освіти, які потрібно пропагувати в світі. Петро Романович, яка ваша думка? Чи ви погоджуєтеся з тим, що в українській освіті, вищій школі, зокрема, є такі проблеми, на яких наголосив Роман Шеремета? Ну, не перше, мені було приємно бачити це відео за участю Романа Шеремети. Ми з ним дуже добрі друзі, маємо багато спільних проєктів, і приємно, що я навіть мав можливість, до речі, взяти з ним участь в написанні книги спільної, присвячений якраз реформам в Україні. Роман Шеремет, окрім того, що він, ну, без перебільшення, скажімо так, є одним з кращих, навіть найкращим економістом з молодих економістів України. І серед українських вчених також були залучені вчені для написання однієї з книг, присвячених реформам якраз. До речі, включно і самим Верном Смітом, Нобелівським лауреатом, українські науковці, і мені приємно було, що я був один з тих, і мій розгляд був присвячений якраз реформам у медичній освіті, взагалі змінам в медичній освіті. Тому розумію, про що він, але також, як і пан Богдан, можу з дечим погодитися, з дечим, давайте так скажемо, щодо чого можна подискутувати, так робити так. Якусь дискусію. Ну, не перше, щодо престижу університетів. Дійсно, якщо університет популярний серед абітурієнтів, це вже свідчить про його престиж, хоча не треба тим аж надто захоплюватись. Ми на тому якраз з паном ректором говорили на початку, акцентували увагу, але все-таки це один лише з чинників. Тому що, звісно, коли, наприклад, професія якась, фах якийсь популярний, так, то абітурієнти і так будуть йти, навіть незважаючи на те, що університет може десь мати якісь свої недоліки. Але це один із чинників. Тим не менше, це все-таки має значення. Має значення і міжнародний дійсно досвід, міжнародні проєкти загалом. Ми також маємо співпрацю з дуже багатьма університетами і міжнародними інституціями. Зараз у нас налічується, я от дивився останню цифру, я нарахував 74. У нас кожен раз збільшується. От зараз ми вже маємо співпрацю також з китайськими колегами, то вже 75.
це така велика кількість заключених угод, які працюють реально з міжнародними навчальними закладами за кордоном, тобто, власне, з університетами. І це є дуже, з міжнародними організаціями, це дуже важливо для нас. Також важливо є те, що у нас навчається дуже багато іноземних студентів в Тернопільському медичному університеті, я вже про це говорив. Причому більше 50 країн світу, зараз останній показник у нас 53 країни. Це також важливо, до речі, має значення. Але і наші позиції в рейтингах, я зараз не буду на тому зупинятися, думаю, що буде, так, розділ присвячений рейтингам, можна буде ще про це поговорити більш детальніше. Тобто ми маємо своє значення, ми маємо свою нішу в міжнародній освіті, ми досить конкурентно здатні, і багато того, про що ми сьогодні от сказали, вони про це свідчать. До речі, приємно, звісно, коли в університеті є креативні менеджери, я завжди маю приємність спілкуватися і з паном Богданом, у нас ректор також дуже креативний, Михайло Корда, і в такій команді неможливо не бути не креативним, тобто ми працюємо, розвиваємося. Але з чим згідний з Романом? Все-таки, якщо ми говоримо про топ світових університетів, ну, на жаль, наші тернопільські виші не можуть похвалитися, там, я не знаю, що ми входимо в сотню навіть кращих в світовому рейтингу. І в тисячу. Тому, розумієте, тобто є певні проблеми, звісно, і вони серйозні, над ними треба працювати. І якщо казати просто нам так добре, бо нам добре, також це не можна говорити. Але хочу зазначити, якщо ще раз повернутися до міжнародної позиції нашої, так, на міжнародному ринку освітніх послуг, то тут все-таки ми принаймні не пасемо задніх, точно. Так. І якщо ми говоримо про ринки взагалі освітні – це величезний бізнес, світ дуже сильно поділений, там де жорстка дуже конкуренція за студентів, і ми входимо в нішу от якраз університетів пострадянських, так званих, так їх називають в світі. Ми вже намагаємося від того радянського минулого позбавитись, але в світі це рахується. От якраз цей простір пострадянський, в принципі, в багатьох країнах світу, в переважній більшості, є на добрій позиції, і через це, а Україна тим паче, вона є країна вільна, вона країна, яка багато відома у світі, і через це ми маємо добрі позиції. Ну, і якість освіти тут має значення, думаю, ми ще про це зараз будемо говорити. Тобто тут плюс-мінус. Є і так, можна підтримати пана Романа, але можна і з дечим подискутувати. За результатами дослідження ресурсу «Освіта.ua», Тернопільський педагогічний університет на другому місці в десятці кращих в Україні. Попрошу зараз показати графіку, ми бачимо, маємо можливість побачити це. 6 українських вишів потрапили до світового рейтингу, але, як раніше зазначав Роман Шеремета, українським вишам необхідно виходити у світовий простір. Наш ефір вже завершується, в принципі, але ще є лаконічно. Хочу, щоб ви розказали, як рухаються університети у напрямку виходу у світовий простір. Ну, я десь вже озвучив, це і програми академічної мобільності, це і програми подвійного дипломування. Тобто ми хочемо дати українській молоді альтернативу їхньому стихійному виїзду за кордон, до польських вишів, до чеських, до словацьких вишів, пропонуючи програми подвійних дипломів. Тобто базовий виш вони обирають в Україні, а завдяки програмі подвійних дипломів вони здобувають те, що поїхали здобувати за великий кошт їхні ровесники, яких поманили за кордон здобувати освіту. Це наукові проекти, це наші партнери, які довірилися нам, і ми довірили їм свою репутацію в плані міжуніверситетських угод. І таких угод на сьогоднішній день, так само як в медичному, більше 70, і в нашому університеті більше 70. Такі угоди – це є показник довіри світової системи вищої освіти до нашої вітчизняної системи вищої освіти. Тому ми і далі будемо працювати на те, щоб проводити міжнародні комунікативні форуми, щоб реалізовувати, брати участь в програмах Європейського Союзу, от Erasmus, Erasmus+, і так далі, програми обмінів. Ми будемо і ми робимо це, налагоджуючи двосторонні системи академічного обміну. От ми маємо на сьогоднішній день домовленості з окремими вишами, і ми міняємося групами студентів, причому це студенти домовляються і роблять вже самостійно, обмінюючись різними досягненнями і проектами. Тому ми не зупиняємося в плані освоєння міжнародних перспектив і робимо все для того, щоб створити умови, для того, щоб українські студенти мали можливість осягнути
міжнародний простір, а разом з тим запропонувати громадянам інших країн можливість навчання в нашому університеті. Ще декілька секунд маємо. Петро Романович, як у цьому напрямку, зокрема, рухається медичний університет? Хочу наголосити, що у рейтингу «Освіта.UA» в десятці кращих медичних вишів України Тернопільського медичного я не побачила. Можливо, це за окремими критеріями відбиралися університети. Що вам про це відомо? Так, ну ми також, в принципі, входимо однозначно за кращими рейтингами в лідируючі позиції. Зокрема, треба згадати той самий рейтинг WebMetrics, дуже популярний і важливий, де в нас друга позиція серед медичних вишів і 17-та взагалі в Україні, чи там лідируючі позиції в такому дуже престижному рейтингу, як For International Colleges and Universities. Це рахується дуже престижний рейтинг. Десь в деяких рейтингах хотілося б, звісно, покращити свої позиції. Але ми є лідируючі. Но питання не тільки в тому. Питання в тому, що в тому треба розвиватися далі. І це, в першу чергу, дійсно, академічна мобільність, як було вже згадано паном Богданом. Це міжнародний досвід, міжнародний обмін, це міжнародні проекти, гранти, ну і, само собою, активність наших викладачів щодо публікації у журналах престижних, таких, які входять в базу Web of Science, таких, які входять у Scopus. Це дуже важливо, тому що це також входить, до речі, як один з важливих показників рейтингу. Тому всі ці напрямки потрібно розвивати, і якщо ми будемо рухатись так далі, не зупинимо темпи, поряд із, дійсно, з принципами доброчесності, з яким будемо перейматися, особливо боротьба з корупцією і іншими чинниками, про які ми сьогодні згадували, ми будемо кращими. Я дуже дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з ректором Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, професором Богданом Буяком та деканом факультету іноземних студентів Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського, професором Петром Сельським. До зустрічі в ефірі.